Доброго ранку! Доброго ранку всім, хто прокинувся. І в нашій студії вже є гості. Це майстри музичної пародії, дует двох талановитих людей, двох композиторів Дмитро Грашензон і Анатолій Говорадло. А разом вони дует «Світісь». Доброго ранку. Я ще сплю, чесно кажучи. Прокидайтеся. Зараз бадьора розмова. У вас так тут затишно, супер. Так. Ви були в нас десь приблизно півроку тому, можливо, трошки більше. Що змінилося за цей час? Що нового відбулося в дуеті «Світі»? Можливо, спішили на півроку ми. Можливо, якісь нові виступи? Ну, у нас постійно нові виступи. Просто зараз, особливо останній місяць, ми інтенсивно готуємося до концерту, який має відбутися в Палаці Україна 30 вересня. Відбуваються у нас постійно репетиції з нашим музичним колективом. От, і це, напевно, що, в принципі, така глобальна новина для що нас. Що стосується пародійного відділення нашого, то якби у нас все накатано з концерту в концерт, чесно кажучи, менше роботи. Але ми вирішили поновити наші пісні, які ми співали в молодості, якісь нові, і вирішили це зробити з живою командою. Тому що, ну, на жаль, не всі мають можливість суто фінансових якихось моментів або організаційних. Ми все ж таки вирішили зібрати колектив однодумців, молодих і не зовсім молодих хлопців. І вирішили... Але головне, що вони справжні професіонали. Це саме головне. 25 років. 25 років ви разом, можна сказати, в хорошому розумінні цього слова. Не кожна подружня пара стільки витримує. Як вам взагалі співіснується? Ну, років 10 ми билися, а потім притерлися. А потім мирилися ще 15. Потім притерлися, так. Да. Ну, а от цікаво, ну, у вас є якби дві сторони творчості. Одна комедійна, саме пародійна, а одна лірична. А якщо розподілити, хто більше відповідає за комедійну, а хто більше відповідає за ліричну сторону вашої творчості? Чи якось воно все народжується? Дуже важко знайти кордони і поділити це практично неможливо, тому що якби все, що відбувається в нашому дуеті, воно відбувається разом. От. Єдине, в чому є якесь розділення, це пісні, в основному пишу я і тексти, а аранжування, все аранжування, яке звучить в нашому виконанні, всієї музики робить Дмитро Грашензон. А от ваші музичні шаржі, які ви співаєте, ви вже переспівували майже про всіх, кого тільки можна. Чи є якісь недоторканні особи, про яких ви ще не співали? Ну, так само, як і в політиці. У нас тобто, є. Туди, в ту область? Ні, мається на увазі, у нас є свої, будемо так казати, старші наші побратими, з яких ми колись брали приклад, і з якими ми разом працювали, Василь Зінкевич, народний артист України. Ну, дійсно, рука просто не повертається, тому що ми, як правило, завжди в цих наших шаржах, в пародіях шукаємо якісь такі, ну, такі моменти, які... До речі, у нас є ваш виступ, ми можемо його переглянути або продовжити розказати. Ми дивимося і продовжимо, а ви нам розказуєте далі. Про тих, хто для вас є такими кумирами, авторитетами, кого? Ну, слава Богу, ми народилися і живемо в Україні, тому наші кумири всі тут. Або за далекими океанами, ну, колись ми починали як музиканти, і ясна річ, у нас були якісь музичні кумири, і вони продовжують. Ну, але просто, якщо ми почнемо робити пародії на кумирів музичних, по-перше, у нас цього не вийде, тому що ці люди просто знаходяться на такому щеблі, що туди можна тільки дивитись знизу. А що стосується наших виконавців, ми вже казали, Василь Іванович Зінкевич, наш хрещений батько, музичний наш, який нас колись брав на роботу і все. Ну, або на Софію Михайловну Ротару просто. А є, наприклад, артисти, на яких постійно хочеться робити нові пародії? Ну, можливо, хтось з СНДшного простору. Таких артистів є немало, але, на превеликий жаль, на таких артистів дуже важко робити пародії, тому що їхня творчість – це вже пародія. Але я вважаю, що все ж таки найвдячніший наш
клієнт наших рахіт-парадів, це Михайло Поплавський. Він завжди з задоволенням слухає. Реагує нормальніше. Він просто, ну, по-перше, він справжня людина шоу-бізнесу. Він не середній, він його робить. І тому в нашій країні. І тому він завжди каже: хлопці, у вас на всіх пародій супер, але на мене найкраще. Він розуміє, до речі, якраз сьогодні зранку просто готувався до нашої розмови і саме слухав пародію на Михайла Поплавського, чесно. Правда, настрій піднімає. Дуже. Так, вона ще просто така в маршовому такому темпі. Дуже цікаво. Ну, гості, які у вас будуть на концерті, будуть відомі особистості в Україні, виконавці і гумористичний ще один дует відомий. Це ваші друзі, тобто ви товаришуєте з цими артистами? З цими людьми ми з'їли, як кажуть, не один пуд солі. І ясна річ, що вони не могли залишитись осторонь такої дати нашої. Ось. Причому є дуже багато наших колег, які б з задоволенням прийняли участь в нашому концерті. Ми б з задоволенням хотіли їх в ньому побачити, але просто тоді це буде вже не наш концерт, а це просто концерт... буде збірна солянка, так, української естради. Просто ми так собі подумали, якщо б ми запросили всіх, кого ми хочемо бачити, і хто би нам не відмовив, нам би просто прийшлося б сісти в перший ряд і дивитись цей концерт. Але просто ми не маємо права цього робити, тому що, напевно, що вперше за, ну, може, не вперше, але дуже рідко це буває за історію саме української музики, коли генеральний директор Палацу Україна Михайло Кулиняк і зам його Юрій Колінков, коли вони самі до нас звернулись, кажуть: хлопці, ну, у вас же 25 років. Ну, давайте щось, ми кажемо, ну, нам вже важко, у нас немає спонсорів, давайте якось... Важко не в фізичному плані. Ні, спонсорів, я кажу. Ну, да. І він каже: ми допоможемо, давайте робимо цей концерт. І ми просто безмежно їм вдячні за те, що, ну, ми відчули нарешті, що ми теж є в цій країні, як артисти, як люди, які, ну, в принципі, віддали дуже багато років своїй справі. І ми хочемо запевнити наших глядачів, що якщо вони прийдуть до нас на концерт, вони не пожалкують, тому що там буде дійсно... Багато цікавого, багато смішного. Будуть такі моменти в концерті, коли скупа жіноча чи чоловіча сльоза з'явиться, скотиться. І в наших глядачів є унікальна можливість потрапити на цей концерт. І отримати квитки на нього. Але не просто постаратися, звичайно. Тому питання озвучуйте, будь ласка. Мається на увазі, якщо хтось дасть правильну відповідь, дасть правильну, той і отримує квиток на нашій сторінці Ранкового еспресо в мережі Фейсбук. Увага, запитання. Дорогі друзі, в репертуарі дуету «Світязь» є... Одна відома дуже пісня. Ні, багато є пісень, але є декілька пісень, які ми вважаємо своєрідними визитками. Одна з них називається «Дорогі мої батьки», це лірична пісня, це пісня, яка дуже дорога нашому серцю, і ми впевнені, що багато людей її знають, може не завжди знають, що вона народилась в нашому колективі, але знають. Але є одна пісня, яку мій колега Анатолій Говорадло написав, коли був зовсім молодий. Це важко повірити, але він все ж таки був молодий. І пісня, молодий. І пісня, вона має назву, якщо ви вгадаєте останнє слово, це дуже важко зробити. Значить, є варіанти відповіді. Ні, я не ту катав. Ні, я не ту нюхав. Ні, я не ту цілував. Ні, я не ту чекав. Чекав. Або ваша вірна відповідь. Отже, даєте вірну відповідь на сторінці Ранкового еспресо в мережі Фейсбук. Я вже знаю. Отримуєте квиточки і потрапляєте на концерт, ювілейний, бенефісний концерт 25-річчя дуету «Світязь». Дякуємо вам. Бажаємо, щоб ваш концерт пройшов на всі 100%, щоб ви отримали безмежні уваги від глядачів. Вітаємо вас з цією прекрасною дією. Я ж прокинув. Так. Приходьте до нас ще, дуже раді вас бачити. Дякую. Ну а далі прогноз погоди від Ангеліни Моняк.